Вільям Браудер, закордонний ворог номер 1 Володимира Путіна, гендиректор Hermitage Capital Management і керівник глобальної кампанії за справедливість Магнітського. Вітаю в нашій програмі, сер Вільям Браудер. Приємно бути з вами. Україна вперше випустила ракети американського виробництва по Росії, повідомляє Reuters. 6 ракет «Атакамс» влучили у склад боєприпасів РФ у Брянській області РФ. Яка ваша реакція на це, і що зараз відчуває Володимир Путін? Моя реакція – це, звичайно, відчуття полегшення від того, що Сполучені Штати нарешті зняли обмеження на використання українцями американських ракет по Росії. Мені здавалося жахливо несправедливим, що Росія могла випустити ракети по Україні з будь-якого місця, а Україна не могла відповісти. І тому, звичайно, це зняття обмежень є великим полегшенням. З огляду на це відбувається, звісно, дуже пізно. Зараз минуло майже 3 роки війни, і Україна зазнала неймовірних руйнувань. І те, що це просто зараз відбувається, дуже засмучує. І також дуже засмучує, що вже кінець епохи адміністрації Байдена. Зараз ми вступаємо в нову еру з приходом до влади Трампа. І ми не знаємо, якою буде позиція Трампа щодо Росії, щодо України та усіх різних аспектів війни. І тому багато чого відбувається, і в нас є багато невизначеності. Також російський диктатор Володимир Путін змінив ядерну доктрину Росії. Отже, доктрина передбачає, що будь-яка атака неядерної держави, підтримана ядерною державою, буде розглядатися як спільний напад на Росію. Таким чином, навіть удар балістичними ракетами по Росії з боку неядерної держави може спровокувати ядерну відповідь з російського боку. Що ви думаєте з цього приводу? І чи серйозно ви сприймаєте це рішення? Вже пройшло 1,5 доби відтоді, як ракети «Атакамс» уразили російські цілі. Я досі тут сиджу у Лондоні. Ви все ще сидите в Україні, і ніякого ядерного апокаліпсису немає. Тому я думаю, що це те, що я називаю брязканням ядерною зброєю. Якщо ви пам'ятаєте, Путін погрожував ядерною війною в багатьох інших випадках, ґрунтуючись на багатьох інших вигаданих червоних лініях. Я вважаю, що нам потрібно просто рухатися далі. Ми повинні ігнорувати його розмови. І ми повинні просто продовжувати боротьбу за оборону України, що означає, звичайно, атакувати російські склади боєприпасів, російські військові бази, всі місця, звідки вони можуть продовжувати завдавати горя, смерті та страждання Україні. Чи відчуваєте ви, що цей російський ядерний блеф ще досі працює? Раніше цей блеф ефективно стримував західних лідерів після початку повномасштабного вторгнення. Але зараз ви відчуваєте, що цей ядерний блеф все ще працює. Я думаю, що це завжди працює певною мірою, тому що ніхто не хоче ядерної війни. І так, але ви пам'ятаєте, що Путін сказав, що якщо Захід поставить F-16, то почнеться ядерна війна. І якщо Захід надасть танки, буде ядерна війна. І навіть пригрозив ядерною війною, якщо резерви російського центрального банку будуть конфісковані. Є похожа відома історія про хлопчика, який кричав про вовків. А Путін стільки разів погрожував ядерною війною, що цьому вже ніхто не вірить. А також з точки зору росіян, знаєте, чи справді він хоче розпочати ядерну війну? Я маю на увазі, знаєте, є причина, чому цього не сталося в минулому, і це те, що ми називаємо взаємно гарантованим знищенням. Я не думаю, що він хоче знищити себе. Ми не починаємо ядерну війну, і він теж не повинен. Також відчувається дуже сильний тиск з боку деяких з його найбільш союзників.
Ви знаєте, Китай не хоче ядерної війни, Індія не хоче ядерної війни, і тому я думаю, що він певною мірою загнав себе в рамки. Я вважаю, що це нерозумно з його боку робити ці погрози, адже він їх не реалізовує. І ви знаєте, тут ми з багатьма атакамс вже вдарили по російській землі. Ні, ніякої ядерної війни немає. Як ви оцінюєте нинішній стан Володимира Путіна всередині Кремля, при владі? Якими можуть бути його подальші варіанти дій? І чи відчуваєте ви, що його радники, його найближче оточення все ще вважають, що Путін був би найкращим вибором для Росії? Він нікому в Росії не дає вибору. У Росії немає демократії. І будь-хто, хто якимось чином ставить його під сумнів серед еліти, падає з багатоквартирних будинків, отруюється та помирає жахливим чином. І тому він веде терор проти своєї країни, тому що так боїться втратити владу. Він розуміє, якщо він втратить владу, то він втратить всі свої гроші, потрапить до в'язниці і там помре. І тому він робить все можливе, щоб утриматися при владі. Він тероризує свій народ, і це працює, і це продовжує працювати, і це буде працювати до тих пір, поки це не спрацює, і ми не знаємо, в який момент це не спрацює. Можливо, він зможе прожити все своє життя при владі і залишитися там на багато років, або в якийсь момент це може вибухнути. Ви пам'ятаєте Пригожина, який йшов на Москву в червні 2023 року? Ці сценарії важко передбачити. Ми не можемо їх передбачити. Путін не може їх передбачити. І тому це дуже важко зрозуміти. Але що я можу сказати, так це те, що він смертна людина. Він доживе до кінця свого природного життя. Або хтось може прийти закінчити його життя раніше, і ніщо з цього не є передбачуваним. Чи вважаєте ви цей ядерний блеф від Володимира Путіна ознакою його відчаю? Я думаю, що все є ознакою його відчаю. Я думаю, що він хотів, щоб ця війна була швидкою, ефективною та успішною в перші 3 дні, а зараз вже 3 роки. Для нього це повна катастрофа. За оцінками українських військових, Росія втратила 725 тисяч військових. Є 300 мільярдів доларів резервів центральних банків, які заморожені на Заході, які, я прогнозую, в кінцевому підсумку будуть конфісковані. Росія відрізана від міжнародних ринків капіталу. Вони очистили всі свої в'язниці, використовуючи цих людей для солдатів, які загинули. Ціна за нового російського новобранця зросла з $4000 за реєстрацію до $47 000. Це заплутана ситуація для Путіна. Все йде не так, як він планував. Це все може зруйнуватися. Важко сказати як, але це війна, і я впевнений, що якби він знав тоді, куди все це зайде, він би її не розпочав. Але Путін не має можливості дати задню, він не може відступити. Зараз його єдиний хід – це ескалація, і це, звичайно, жахливо для будь-кого в Україні і жахливо для Заходу, але мирного договору, який я можу собі уявити, не буде. Єдиний договір, який може статися, буде укладений на основі брехні Путіна, щоб отримати паузу у війні, щоб він міг перегрупуватися і переозброїтися, але я не бачу можливості для тривалого миру, поки Путін не піде з влади. Сьогодні агентство Reuters опублікувало цікаву публікацію про можливість замороженого конфлікту в Україні. Джерела Reuters припускають, що Володимир Путін може погодитися про припинення вогню в Україні в обмін на нейтралітет України, а в обмін на зменшення військового потенціалу України за рахунок зменшення чисельності української армії та ведення інших обмежень на військовий потенціал України. And by imposing other restrictions on Ukraine's military capabilities. Чи означає це, що Володимир Путін не хоче нічого іншого, крім капітуляції України? Я думаю, що якби Путін погодився на щось, а я дуже сумніваюся, що можна було б укласти якусь угоду, яка була б задовільною для України, задовільною для Заходу і також задовільною для Путіна, ідея про те, що Україна відмовляється від свого військового потенціалу в обмін на припинення вогню,
була б абсурдною. Україна абсолютно вразлива до будь-яких подальших атак з боку Росії. І чому Україна має вірити слову, яке каже Росія? Я маю на увазі, дивіться, Росія, Сполучені Штати, Велика Британія підписали Будапештський меморандум, коли Україна відмовилася від свого ядерного потенціалу. І, звичайно, ніхто не став на захист України, коли Росія вторглася. Тому я вважаю, що це дуже погана ідея – відмовлятися від будь-яких оборонних можливостей в Україні в будь-який момент. І якби я був Зеленським, я б не пішов на таке. Розглянемо також можливі сценарії президентства Дональда Трампа. Якщо Трамп виглядає погано серед американців через те, що робить Путін, він може навіть подвоїти зусилля, бути більш жорстким щодо Путіна. Про це ви сказали в інтерв'ю Times Radio. Чи не могли б ви розповісти нам про свої прогнози, про вашу думку про можливі сценарії президентства Трампа і його відносини з Володимиром Путіним? Як він може діяти з Володимиром Путіним? Перш за все, ми повинні просто згадати те, що Трамп говорив про цей конфлікт за останні кілька років. Трамп зробив кілька божевільних заяв про те, що Україна винна. Він також зробив низку дуже сильних заяв про те, що хоче припинити військову допомогу для України. І фактично він таки припинив військову допомогу для України за допомогою спікера Палати представників Майка Джонсона, який зміг заблокувати військову допомогу з січня до літа. Тому я думаю, що так і буде. Україна та решта світу повинні працювати з огляду на те, що Трамп припинить військову допомогу Україні. Це припущення, на основі якого ми повинні оперувати. І якщо він це зробить, то це створить катастрофічну ситуацію для України. Як ми знаємо, Америка надає половину військової допомоги, а без цієї половини дуже скоро все стане дуже погано. Що ж отримає Трамп взамін за все це? Відповідь полягає в тому, що він отримає від Путіна якусь обіцянку, що він нічого не збирається робити, що вони проведуть лінію розмежування і все. І якщо Путін порушить це, то де б це не відбувалося, як ви вже згадували, це зробить Трампа слабким. Це зробить Трампа схожим на жертву. Це виглядало би так, що Трампа зрадили. І ми це бачили раніше. І якщо ви пам'ятаєте, двома найбільшими умиротворювачами Путіна були Німеччина та Франція, Шольц та Макрон. А на самому початку війни, ще до початку війни, вони їздили до Путіна в Москву і казали, ви збираєтеся вторгатися. І Путін сказав дуже чітко, ні, я абсолютно не збираюся вторгатися. І він це зробив. Таким чином, ці дві країни, які мали довгу історію умиротворення, фактично стали одним із найстійкіших у підтримці України. Отже, це можливий сценарій з Трампом, якщо Путін його зрадить. Але Трамп також дуже непередбачуваний, як у спосіб, який може бути несприятливим для України, так і в сенсі, який може бути корисним для України. Тому це важко передбачити, але одна річ, яку ми можемо передбачити, це просто використовуючи слова самого Трампа, щоб сказати, що він збирається припинити фінансування. Отже, якщо Путін зрадить Дональда Трампа, чи може Трамп обернутися проти нього? І чи очікуєте ви великого зіткнення між двома альфа-лідерами, як ви сказали в інтерв'ю Times, між двома альфа-лідерами, між Путіним і Трампом? Все можливо, і це дуже можливо. Тому Трамп не хоче виглядати погано, він не хоче виглядати слабким. Наразі він вважає себе другом Путіна. Це може змінитися. І ми бачили, як Трамп дуже швидко переходив від статусу друга до ворога, і навпаки. Так що це дуже важко передбачити, але одна річ, яку ви повинні знати, це те, що Трамп цінує те,
як він виглядає і як люди бачать його, більше, ніж будь-що інше у світі. І тому Путін повинен бути в змозі збалансувати свої цілі, щоб не змусити Трампа виглядати погано. І це може бути дуже складно, тому що Путін також повинен думати про власне політичне виживання. І його власне політичне виживання може значною мірою залежати від того, чи продовжуватиме він бути агресивним щодо України, і це може поставити його в протиріччя з Трампом, якщо буде досягнуто домовленості не робити цього заздалегідь. З вашої точки зору, ведеться багато дискусій про те, чого Дональд Трамп хоче від Володимира Путіна, Росії та України, але чого Володимир Путін хоче від Дональда Трампа. Я думаю, дуже просто. Він хоче, щоб Дональд Трамп припинив військову допомогу Україні. Це головне. Без цього Росія перебуватиме в набагато кращому становищі. Він також хотів би, якщо це можливо, щоб Сполучені Штати зняли санкції з Росії, дозволили російським банкам позичати гроші, дозволили російським компаніям імпортувати американські товари, розморозили $300 мільярдів резервів Центрального банку, які зберігаються на Заході. Це все речі, які Путін дуже хотів би від Трампа. І питання в тому, якщо Трамп дасть йому щось із цього, чи виглядатиме він слабким? Чи, може, він зрозуміє, як зробити всі ці речі, не виглядаючи слабким? І тому зараз це все витає в повітрі. Я не знаю, що станеться, але це момент великої невизначеності, і я відчуваю занепокоєння. Я переживаю за Україну, я переживаю за решту світу, яка живе поруч з Росією. Що може статися з репутацією Трампа, з його політичною позицією, з його позицією в усьому світі? Якщо він скасує цей дозвіл Україні завдавати ударів глибоко всередині Росії ракетами «Атакамс». Якщо Трамп також скасує санкції проти російської військової машини та російської економіки. Я можу уявити собі сценарій, за якого Трамп каже, що він хоче уникнути Третьої світової війни, він хоче миру, він хоче позбутися непотрібних воєн, і тому американці не повинні це підтримувати, і ми не повинні дозволяти Україні бити по Росії, і він збирається зняти санкції, щоб Росія могла знову взаємодіяти зі світом, і що він був сильним лідером для цього. Ось так він і буде говорити, якщо обере цю стратегію. Чи сприймуть люди це саме так? Все залежить від того, що станеться з Україною. Якщо Україна опиниться в катастрофічній ситуації, Трамп може виглядати дуже погано. Він також міг знайти спосіб виправдовувати це іншими способами. Я маю на увазі, що він має велику здатність виправдовувати дуже погані речі, які відбулися, таким чином, який здався йому сприятливим. Тому я б не покладався на те, що США можуть продовжити підтримувати Україну. Якщо Трамп скоротить підтримку України, чи можуть європейські лідери використовувати заморожені активи для постачання Україні, надання Україні військової підтримки та фінансової? Чи бачите ви в цьому ключ до уникнення катастрофічних наслідків? Я думаю, що це головний важіль впливу, який залишився в європейців. Якщо американці перестануть фінансувати Україну, буде втрачена половина військової допомоги. Європейці зараз не мають фінансової можливості подвоїти військову допомогу Україні, зважаючи на обмежені бюджети та економічні проблеми у всіх цих європейських країнах. Якщо Україна впаде, то 25 мільйонів українських біженців роз'їдуться по Німеччині, Франції, Великій Британії та інших країнах. І, звичайно, тоді виникне додатковий виклик, що Путін нападе на країни Балтії, що потім створить катастрофічну ситуацію, у якій буде вирішуватися доля НАТО. Але шлях до вирішення всієї цієї проблеми дуже простий, і це конфіскація $300 мільярдів резервів Центрального банку. І тому я дуже просував це питання серед законодавців у Великій Британії, Європі та інших країнах, і якщо це буде зроблено, це могло б запобігти цьому катастрофічному сценарію. Є рішення лідерів Сімки спрямувати доходи від цих заморожених активів на підтримку України у вигляді кредиту.
Але чи достатньо буде для підтримки України використовувати лише доходи від заморожених активів? Чи буде цього достатньо, якщо Сполучені Штати припинять допомагати Україні? Цього було б недостатньо. І саме тому союзникам потрібно вийти за рамки просто використання відсотків від цього і конфіскувати всю суму, адже лише відсотків не буде достатньо. І витрати для Європи будуть катастрофічними і експоненціальними з точки зору військових витрат після того, як це закінчиться, і витрати на розміщення всіх цих біженців, і так далі. І так, мені здається, це єдиний сценарій, єдиний правдоподібний сценарій для запобігання катастрофі. Розглянемо також ухилення від санкцій. Українська воєнна розвідка опублікувала великий звіт про те, як Росія намагається ухилитися від західних санкцій. Тобто мікрочіпи американського виробництва використовуються Росією для виробництва, для виготовлення безпілотників, які щодня атакують Україну. Так, є такі компанії, як Analog Devices, Texas Instruments, AMD, Infineon Technologies і STM Microelectronics. Це компанії зі США, Німеччини та Швейцарії. Але я хотів би зосередитися на американських компаніях. Чи дбають вони за свою репутацію? Ні. Компаніям начхати на свою репутацію. Вони дбають лише про те, щоб заробити гроші. І тому єдиний спосіб зупинити їх від цього – це з точки зору політики, створити величезний економічний стримуючий фактор, тобто санкції, проти компаній та осіб, які до цього причетні. Крім того, схоже, що вони постачаються до Росії за підтримки Китаю. Але чи вистачить у США важелів впливу на Китай, щоб зупинити цей процес? Абсолютно. Китайці повністю залежать від США у своєму економічному благополуччі. Але ви повинні розуміти, що ще одна річ, яка зараз відбувається, це те, що Трамп погрожує ввести 60% мита на продукцію китайського виробництва для американського ринку. І тому тут багато змінних частин. І тому відбувається багато не лише щодо України, а й інших речей. І тому важко зрозуміти, що Трамп збирається вважати найважливішим, а що менш важливим, і як він вирішить покарати Китай. Якщо ви покараєте Китай лише тарифами, буде досить важко змусити їх співпрацювати у питанні відмови від постачання військової техніки. І останнє моє запитання до вас, чого ви очікуєте від економічної політики Дональда Трампа? Я маю на увазі внутрішню і міжнародну. Його економічна позиція не лише щодо Китаю, а й інших ключових партнерів США, Королівства, Європи та інших ключових союзників у всьому світі. Це величезні. Я не маю на увазі санкції, я маю на увазі тарифи взагалі. Тарифи – це дуже погана економічна політика. Вони підвищують інфляцію, вони створюють економічні проблеми. І ми бачили в історії, що тарифи призводять до різного роду взаємного економічного занепаду. І тому я був би дуже стурбований тим, як тарифи, які він обіцяв, вплинуть на економіку США та інших країн. І я сиджу тут просто, знаєте, сподіваюся, що все це безглуздя, що це просто розмови і що коли справа дійде до цього, ви знаєте, світ продовжує функціонувати, як і раніше. Крім того, були великі дискусії про те, чи була економіка Байдена настільки слабкою і поганою, що багато американців вирішили голосувати за Дональда Трампа. І яка ваша особиста оцінка цього? І чи вважаєте ви, що американська економіка була в такому поганому стані під час президентства Байдена, тому що є цікаві цифри про інфляцію та інший економічний прогрес за часів адміністрації Байдена? За останні 4 роки цифри цілком нормальні. Економіка виросла, не вражаюче, але вона виросла. Вона не пішла в рецесію. Тут надзвичайно низький рівень безробіття. Фондовий ринок знаходиться на історичному максимумі.
Тому досить важко дивитися на це і говорити, що в Америці відбувається якась економічна катастрофа. Америка, але те, що там відбувалося, і це ключ до всього, це інфляція. Таким чином, середньостатистичний американець не побачив зростання своєї заробітної плати, і вони побачили 20% інфляції протягом певного періоду часу. І тому вони фактично отримали зниження зарплати на 20% в реальному вираженні, отримавши ту ж суму грошей, але все на 20% дорожче. І тому більшість американців не розглядали жодної іншої політики, крім політики про те, чи почуваюся я краще чи гірше зараз, і вони почуваються гірше через інфляцію. І це єдина річ, яка, на мою думку, привела Трампа у Білий дім. Дякую вам, пане Браудер, за ваш час і за підтримку України. Слава Україні! Слава Україні! Дуже вам дякую.